Туреччина вирішила продовжити військову операцію в Сирії. Про це заявив на засіданні Ради нацбезпеки країни президент Ердоган. Операцію «Джерело миру» поновили через відмову курдів відвести свої сили від турецько-сирійського кордону. Нагадаю, 9 жовтня Анкара оголосила про введення на північ Сирії своїх військ із метою створення там буферної зони, яка мала би захистити турецькі кордони від сирійських курдів.